12 років тому тернополянка Марія Онуфріївна серйозно захворіла. Через проблеми із нирками жінку госпіталізували у нефрологію. Відтоді це відділення стало для неї другим домом. Все добре, я виздоровлюю, ходжу на діаліз 3 рази в тиждень – вівторок, четвер, субота. В університетській лікарні на гемодіалізному лікуванні знаходяться 200 осіб. Третині потрібна заміна нирки, адже гемодіаліз – це тимчасове лікування, етап перед трансплантацією. В країнах Європейського Союзу чи Північної Америки якраз до 5 років усім хворим за відсутності протипоказань пересаджують нирку. Днями у Верховній Раді дали зелене світло трансплантації органів і посмертне донорство в Україні. Народний депутат Роман Заставний вважає, це не лише прогресивний крок для медицини, це вимога сьогодення, яка дає надію на життя багатьом українцям. Ми витрачали величезну кількість грошей, в тому числі бюджетних грошей, на те, щоб наші громадяни нашої держави їхали за кордон і робили ці операції за просто захмарні такі цифри. Хіба це справедливо було і до тих лікарів, які мали можливості, мають здібності і знають, як це зробити, і принижувати їх, їдучи за кордон, робити такі операції? А за кордоном, варто зауважити, пошук донора і вартість операції потребує захмарних грошей. Це 100 тисяч доларів, 120 тисяч доларів, так, для пересадки нирки, зокрема. Тому закон передбачає трансплантацію як таку безкоштовну для громадян України. Інша справа – це підготовка до операції, сам процес, післяопераційне лікування, сам процес трансплантації є безкоштовним. Будуть виділені державні кошти, і вони вже виділяються на підготовку. 122 мільйони в цьому році уряд виділив, щоб запустити цей процес. Це є прорив величезний в нашій медицині, тому що давно навколишня наша країна, навіть пострадянського простору, такі як Білорусь, Прибалтики і так далі, проводять трансплантацію органів. Звичайно, трансплантація органів та інших анатомічних матеріалів потребує великих коштів. Втім, альтернативи цьому методу лікування немає. При успішній пересадці людина може прожити 25, а то й більше років. На сьогодні лише в нашій області більше сотні людей потребують заміни тих чи інших органів. Через можливість родинної трансплантації, навіть при малій кількості таких операцій, в Україні найчастіше роблять пересадку нирок. 20 років останніх всього-навсього пересаджено 8 чи 9 серця. Так? Це дуже показники. При потребі щорічні 1000-1500. Те саме стосується печінки, дуже мало також при такій потребі. А потреба в трансплантації нирки більше 2,5 тисяч на рік для України. Чимало скептиків вважають, що прийнятий закон сприятиме процвітанню чорного ринку органів. Втім, фахівці називають це спекуляціями. Мені тут задавали питання, ви в одній операційній можете вирізати одному, пересадити іншому. Це просто профанація. Для того, щоб пересадити серце пацієнтові, воно повинно не більше 6 годин бути від одного органу, від одного пацієнта до другого. І має підійти по всім показникам. Пересадка органів від померлої людини буде можлива лише, якщо вона за життя написала заяву про готовність стати донором, або на це після смерті дали згоду її родичі. Окрім того, у звичайних лікарнях, як от, наприклад, друга міська, до такого ще не готові. Готові тільки декілька центрів в Україні. Це настільки складний процес, і в нас соціум наш не готовий для такого. Ми дуже багато, чи знайдеться зараз тільки людей, які захочуть після своєї смерті віддати свої органи. Донорів та пацієнтів вноситимуть у єдиний реєстр, а на місцях повинні працювати бригади, які після діагностування смерті мозку зможуть вилучити орган. Загалом планують, що робити такі операції в Україні зможуть вже з наступного року.